людство вже 10 тисяч років будує житло з дерева. Та здебільшого це невеликі будівлі, заввишки не більше ніж 3 поверхи. Адже вважається, що дерево – неміцний та нестійкий до вогню матеріал. У Норвегії спростували ці упередження. Тут побудували дерев'яний дім заввишки 85,4 метра, який офіційно визнано найвищою дерев'яною спорудою у світі. Основний матеріал – кросламінована деревина. Вона міцна, погано горить та не виділяє токсичних відходів. У 18-поверховому багатофункціональному домі є житлові апартаменти, готель, басейн, офісні приміщення та ресторан. А ще тут навіть ліфти зроблені з дерева. У такому домі краща звукоізоляція, він тепліше та приємно пахне. Природа – вічний зразок мистецтва.